час іде вперед, не запитуючи нас, як ми до цього ставимось. Час може лікувати і карати. Час здатен перевертати наші уявлення, про здавалося б давно відомо. Понад 70-річ ця тека була засекречена. Вона містить унікальні документи і матеріали про відомого українського літератора Миколу Григоровича Хвильового. Проте вона показує нам іншого, невідомого Хвильового. Це документи тотального стеження, організованого чекістами за одним з найвпливовіших українських інтелектуалів 1920-30-х років. Агентурні повідомлення, робочі зведення, спецповідомлення та багато інших секретних колись матеріалів містить ця тека. Понад 20 інформаторів пильнували за Хвильовим. Хвильовий не просто розумна, а надзвичайно розумна людина. Він надзвичайно хитра і дипломатична людина. І якраз у цій надмірності його слабке місце. Хвильовий – цар і раб хитрощів. Щоб здавалося слова. Проте в літературі слова – це все. Як і в політиці. Це Харківський будинок слова. Він побудований у 1928 році. Прихисток українських радянських літераторів. Саме тут їх розселяли, облаштовували, обсаджували інформаторами, щоб контролювати, а згодом заарештовувати. Ось там, на третьому поверсі, у квартирі номер 9, з 1930 року оселився Микола Хвильовий. Поверхом нижче мешкали Іван Сенченко і Григорій Епік, на четвертому поверсі Майк Йогансен, на п'ятому Павло Тичина. Тут були квартири Валеріана Поліщука і Леся Курбаса. А ось тут мешкали люди, яких разом з Хвильовим називали «Три мушкетери». Михайло Яловий і Олесь Досвітній. Тут же оселились Микола Куліш і Аркадій Любченко. Одне слово такий собі – харківський Парнас. Він за 6 років до своєї загибелі передбачав цю загибель. Це говорить про його особисті містичні властивості, про які казала його дружина. Що у Миколи страшна інтуїція. Яким безглуздим, недоречним дисонансом пролунав постріл Миколи Хвильового саме тепер, коли під проводом партії переможно будується. Наша дійсність прекрасна, але складна і бурхлива. В ній треба міцно тримати стерно комуністичного прямування. Thank you.
декілька темних годин осінньої темряви перед ним пройшло стільки примар і спогадів, скільки він не бачив за все своє життя. Він остаточно вирішив, що вже не існує, що мешкає на тому боці реальності. І він не тільки примирився з цим, йому навіть радісно було, що він уже нарешті так просто, без усяких перешкод, попав у цей невідомий край. А було колись в будинку Слово осіла інтелігентська комуна. Збирались колом, своїм колом, грати в очко. Яловий, Досвітній, Хвильовий, Любченко, Христовий. З часом комуни перетворяться на комуналки, оскільки так за їхніми мешканцями було зручніше стежити і доносити. Після смерті Хвильового Іван Дніпровський напише: «Слово живе дивним життям тихого божевілля, пустеля, над якою вже місяць третій бродять дощі». Хвильовий потрапив до цього будинку, коли партійним наглядачам здалося, вони його приручили. Проте вони помилялись. Недаремно ще у 1924 році в своїй автобіографії він написав: «Я з більшою впевненістю вважаю себе комунаром, ніж комуністом. Прошу взяти це до уваги і зробити відповідні висновки». І висновки зробили. У 1930 році, коли Косіор закликав припинити цькування Хвильового, ГПУ розпочинає тотальне стеження за ним. З'являється на світ і ця справа формуляр. Комунару Хвильовому немає довіри. Всі пам'ятають, як він змальовував у своїх творах комуністів. На жаль, ще досі існує жахливий міф про Хвильового, що він був чекістом. Фактично, це базовано тільки на одному. На його «Я романтиці», де він виспівує жахи ЧК як щось позитивне. Фактично він показує диявольські сили, яким протистоїть слаба людина Андрюша. Образи чекістів в інших творах не кращі за ці. За чекістськими канонами того, за ким стежили, слід було замаркувати, дати йому псевдонім, кличку. І знаєте, яке псевдо для Хвильового вигадали чекісти? Вальшнеп. Чи розумів Вальшнеп і його друзі, що за ними пильнують, стежать? Розуміли. Любченко живет в общежитии Березиля. К нему часто ходят украинские поэты во главе с Хвильовым и Тычиной. Собираются обычно по 3, 4, 5 человек. Эти сходки по возможности скрывают от посторонних глаз. Некоторое время назад, когда собирались устроить вечеринку совместно с активом березильцев, то Любченко заявил, что надо отложить, так как за ними сейчас следят. Інформатори фіксують буквально все – поведінку, настрої, контакти Хвильового і навіть його твори.
Хвильовой, будучи в Европе в 1927 году, заявлял, что на Украине делается что-то страшное. Что держимордовский великодержавный дух распоясался так, как англичанин в Китае. И что он готов покончить жизнь самоубийством, лишь бы показать, что здесь творится. Хвильовий забув чи свідомо не хоче знати, що з революцією фамільярності неприпустимі. На переконання тих, хто стежив за Хвильовим, він – незаперечний лідер і мусив очолювати якусь опозиційну структуру. Саме про це вже з початку 1930-х років починають випитувати заарештованих літераторів. По лінії літератури создається тісний ідеологічний організаційний блок «Вишня Остап», Аркадій Любченко, Куліш, Хрестовий, Хвильовий і інші. Полювали на Вальшнепа, не врахували тієї обставини, що він сам чудовий мисливець. Він точно і добре знав, де і коли треба полювати на крижнів, бекасів, вальшнепів, яка рушниця потрібна мисливцю, який гончий пес найкраще на полюванні. А полювання давало Хвильовому та його друзям свободу. Їх ніхто не підслуховував, вони вільно могли обговорювати будь-які проблеми. Отже, виходило, що не система полює на Хвильового, а він, химерний характерник, ніби полює на систему. І справжнього вальшнепа тяжко підстрелити. А вальшнеп Хвильовий точно знав, він не дасть себе підстрелити. Більшою впевненістю називаю себе комунаром, ніж комуністом. Він розуміє, комунаром йому бути не дозволять. Навіть визначено вектор його руху віддухило у прірву. Прірва. Прірва. Я вірю в загірну комуну і вірю так божевільно, що можна вмерти. Він шукає вихід. Він вибудовує драматургію високого і страшного спектаклю, який кине виклик всім. Він може бути ким завгодно, але мішенью він не буде. Не дочекаються. Останні роки поводиться тихіш. Хворіє на туберкульоз, лікувався за кордоном, випиває. Це одне з останніх агентурних повідомлень про Миколу Хвильового. Воно датоване 10 квітня 1933 року.
поводиться тихіш, крім іншого, означало. Нічого вартісного не написав з 1930 року, з моменту фатального переїзду до будинку слова. І щоденник Аркадія Любченка. Сказав увечері у дворі слова, коли п'яні вийшли, тепер тюрми запанують і будуть диктувати шляхи української літератури. І кричав на весь двір: тюрма народів. Ми ж у тюрмі. І спогадів Івана Сенченка. Була нагода випити у громаді, пив у громаді. Не було такої нагоди, випивав сам. І все розстібав комір сорочки, немов би душно йому було. Бачили, як він п'яний спав на території Шателівської лікарні під парканом. Насувалася зима з 1932 на 33-й страшний рік. Я з більшою впевненістю називаю себе комунаром, ніж комуністом. Ці слова він напише у 1924-му. І того самого року у листі до Миколи Зерова зізнається: «Застрелитися ніяк не можу. Два рази ходив в поле, але обидва рази повернувся живим і невредимим». Очевидно, боягуз я великий, нікчем. Насправді він не боягуз. Він просто готується. Вже по його смерті Іван Дніпровський напише. Він страшенно любив свою генерацію, любив понад усе і мучився за неї. За генерацію, яку політикани поставили в найгірше становище. Осінь. Його улюблений образ, його улюблений час, різнобарвна амальгама світлої печалі та щемливе відчуття перспективи. Незбагненна гра світла і тіні, землі і неба, прозора далечінь і містика туману. Чистий, світлий, ідеальний – це символіка. Озеро – це джерело життя. А загірні комуни – ті, що будуть далеко, в майбутньому. Це метафора нової ери, отого фантому комуністичного. Він часто цитував Горація. «Хвилину радости умій себе стримати, і в хвилі розпачу заховуй супокій, бо знай, однаково прийдеться помирати. Оделію, коханий мій». Смерть стала вершиною його містифікації. А день і час смерті він визначив сам, як і належить володареві. А тепер уявімо собі 13 травня 1933-го. За найпоширенішою версією все виглядало так. Так або приблизно так виглядала робоча кімната Миколи Хвильового
коли його знайшли мертвим в день його самогубства. Роздерті аркуші роману «Комсомольці» і два посмертні листи на столі. Арешт Ялового – це розстріл цілої генерації. За що? За те, що ми були найщирішими комуністами, нічого не розумію. За генерацію Ялового відповідаю перш за все я, Микола Хвильовий. Сьогодні прекрасний сонячний день. Як я люблю життя, ви не уявляєте. Сьогодні 13-те. Пам'ятаєте, як я любив це число? Страшенно боляче. Коли уважно прочитаю всю вступну новелю, особливо ці останні його рядки, ми бачимо всі центральні точки життя, творчості і смерті Хвильового, в тому числі передбачення своєї смерті. Він говорить про в майбутньому часі про свою загадкову смерть. Вона справді ще досі є загадкою. На початку вступної новелі Хвильовий каже: «Сьогодні моє любиме число – 13. Отже, сьогоднішній день мусить принести нам якусь приємну несподіванку». Не треба думати, що майбутня смерть – це є приємною несподіванкою. Тут знову іронія. Число 13 проходить через все життя Хвильового, починаючи з дня народження і день смерті, так само роки і все інше, весь час. Більше того, в деяких містичних системах число 13 означає любов, моє любиме число. Тієї ночі він не лягав спати. Сидів за робочим столом, думав, вирішував, зважував, писав. Коли за вікном загуркотіли вранішні трамваї, він вийшов до загальної кімнати і повідомив родину, що хоче запросити друзів на чай. Запросити, щоб прочитати уривки свого нового роману. За годину у Хвильового зібралися гості. Григорій Епік, Олесь Досвітній, Іван Сенченко, Іван Дніпровський, Микола Куліш. Атмосфера була причудовою. Хвильовий грав на гітарі, читав уривки з поеми Олександра Пушкіна «Беси». Взагалі поводився так, ніби трошки підвипив. Все було добре, аж допоки хтось не нагадав. А де ж, власне, уривки з нового роману? Ах так, схопився Хвильовий. Сьогодні я вас, направду, здивую. Мені дуже тяжко давався цей роман, але мені здається, він навчив мене, яким мусить бути письменник в сталінську епоху. Можливо, я навчу і вас, як треба писати сьогодні. З цими словами Хвильовий зник за дверима свого кабінету. Невдовзі пролунав постріл. Це версія, переважно свідчення літераторів-емігрантів. Проте жоден з них не був у Хвильового в момент його самогубства. Лише переказував почуте. Документи із розсекреченої справи засвідчують дещо інше. Сьогодні в 11 часов утра били Куліш, Досвітній, он і я. Я – це дружина Хвильового Юлія Уманцева. А протокол за підписом обласного прокурора Брона було складено вже о 13 годині 40 хвилин. Микола Куліш і Олесь Досвітній спогадів про цей день не залишили. Понад те,
Документи із розсекреченої теки засвідчують, що над тілом мертвого Хвильового спалахує суперечка представників двох впливових відомств – прокуратури і ГПУ. Я говорю вам, не мешайте работать. Почему вы так себя ведете? Можно подумать, что вы нас считаете чужой стороной. У членов партии должны быть другие отношения. Вежливо говорю, товарищ, не повышайте голос. Не надо, чтобы волновалась семья. Отже, сваряться за вкрай важливі документи – посмертні записки Хвильового. Згадують якісь матеріали Олександра Шумського та інших боротьбістів. Проте все це забрав Григорій Абрамович Железногорський. На той момент, звернімо увагу, прокурор у спецсправах ГПУ. Документи зникли. Відтак маємо справу з копіями посмертних записок Хвильового, де оригінали і що в них було, ніхто не знає. Ще одна загадка Хвильового. Пам'ять про нього намагалися стерти назавжди. Крім вилучених документів, не лишилося жодного метра кіноплівки. Понівечені фотографії, заборонені і знищені твори. Ніби не було на світі такої людини. Арешт Ялового – це розстріл цілої генерації. За що? За те, що ми були найщирішими комуністами? Нічого не розумію. За генерацію Ялового відповідаю перш за все я – Микола Хвильовий. Зауважте, Яловий. Ще не розстріляний, лише заарештований. А Микола Хвильовий передрікає і його розстріл, і розстріл цілого покоління, до якого належав. Він бачить наперед те, що станеться. Часу лишилося надто мало. Ворог вже згуртувався задля останнього нищівного удару. Вже близько. Того самого дня, 13 травня 1933-го, заарештують однодумця Хвильового Олександра Шумського. Наприкінці 1933-го загине Олесь Досвітній. Третій мушкетер Михайло Яловий разом з Григорієм Епіком, Миколою Кулішем буде розстріляний у великій групі соловецьких в'язнів в листопаді 1937-го. Разом з ними загине і славетний Лесь Курбас. Розстріл цілої генерації. Вихованої ним генерації. Генерації, на яку покладав величезні надії. Його відома всім інтуїція звела разом усі чинники. Арешт Ялового – останній саме йому знак. А його місія скінчилась. Він повинен піти першим. Дещо він конспірував, дещо він називав голос. Дуже важливими з письменниками є для нього Гьоте, тобто Фауст, Сковорода, Пантелеймон Куліш. І він ризикує, називає Шпендлера, якого в той час називали фашистським філософом. З його циклічною моделлю історії. Насправді,
з моєї точки зору, за Шпенглером ховається Штайнер, який теж мав циклічну модель історії. Штайнер в той час, його антропософія були дуже популярними. Рудольф Штайнер, «Im Zeichen der Zeit», «Michaels Schlacht» und deren Widerspiegelung. Рудольф Штайнер, «Знамення часу», «Битва Михаїла» та її відзеркалення на землі. Ми можемо осягнути глибини, якщо спостерігатимемо раптову смерть людської істоти, заподіяну зовнішніми обставинами або трагічним душевним розладом. Якщо людина вмирає насильницькою смертю у розквіті життєвих сил, у момент смерті вона має надзвичайне і знаменне переживання. У цей момент наявний раптовий спалах, раптовий викид виняткової сили духовності. В ніч з 13 на 14 травня 1933-го ось тут за дверима квартири номер 9 лежав Микола Хвильовий. Лежав в труні на столі, обмитий жінками, оплаканий. На правій скроні вата прикривала отвір від кулі, а на лівій була велика гуля від кулі, що не пройшла наскрізь, а застрягла в черепній коробці. Цілу ніч поруч тіла почесна варта. Близькі, друзі, більше, ніж друзі, обрані. Хто дослухався до кожного його слова, хто зрозумів зміст його останнього послання. А в будинку из спецсообщения начальника секретно-политического отдела ГПУ УССР Михаила Александровского о самоубийстве писателя Хвилевого. Крайнее возбуждение, охватившее почти все население дома Слова, где жил Хвилевой, не прекращалось в течение целой ночи с 13 на 14 мая. В квартирах, во дворе, в коридорах собирались группы писателей, продолжая обсуждать самоубийство Хвилевого. Настроение подавленное. Продолжают расценивать самоубийство как проявление героизма. Наибольшее возбуждение среди собравшихся в доме имени Блокитного достигло к моменту выноса тела. К этому времени у дома литераторов собралось до 2000 человек. Обращает на себя внимание следующее заявление писателя Йогансена. Хвилевой знал и сознавал буквально международное значение своего акта. В минуту смерти он был покоен и весел. Значит, он знал, что означает и как будет истолкован его выстрел. Бога наш.